Раніше, коли стріляли спортсмени, тишина мала бути в тирі ідеальна. Зараз починають правила міняти, змінюють в зв'язку з тим, щоб спорт став більш видовищним. І от в нашому виді спорту, це стрільба порохової мішені, що ми культивуємо тут, ввели стрільбу під музику. Це, звичайно, трошки вносить деякі ускладнення, але нічого, привикає.